Привіт, мене звати Варя Волкова, я ведуча Радіо Енерджі. Спільно з телеканалом Musicbox.ua ми підготували для тебе ексклюзив. Просто зараз ми знаходимося на святкуванні дня народження радіостанції Energy Birthday Party. Приїхали привітати улюблену радіостанцію Maruf, NK, Онеана, Денис Реконваль та ще дуже багато цікавих виконавців. Просто зараз ми з тобою відправляємося за куліси для того, щоб дізнатися цікаві подробиці. Let's go! Вечірка до дня народження Energy – прекрасний привід знову зібрати всю велику та дружню команду друзів та зірок. Ведучі Радіо Energy не залишилися осторонь. Вони провели весь концерт, а також розігрували безліч подарунків. О, дальше буде много концертів, много крутих мероприятий, много прем'єр, много білетів на концерти. Это все очень сложно перечислить, потому что я четко понимаю о том, что эти три года, которые мы прожили вместе с Energy, можно засчитать как минимум за 10. Привітати колектив Energy приїхала також співачка Марі Феррарі, яка точно знає, що таке справжній хіт і якісний саунд. За свою кар'єру вже побувала у більш ніж 50 країнах, виступала у різних клубах. Куди хочеться повертатися знову і знову? Конечно, уже не 50, я бы сказала, уже 70 или там 80, не знаю, я уже сбилась со счета, но есть очень много мест, куда хочется вернуться. Я, в принципе, всегда считаю, что в каждой стране есть такие места, куда хочется вернуться. И, конечно же, мне всегда хочется вернуться на Украину. Своїми виступами запалювали на Energy Birthday Party гурт Каска, Ділема, Мелвін та, звісно, NK. Під сценою не було вільного місця. Особливо запальні танці були під пісню «Попа каку кім». Я впевнена, що вже не за горами, коли ти станеш першою українкою, яка отримала Гремі. Так, звичайно. І я сподіваюся, що, поїхавши туди, ти все ж таки не забудеш і про свою батьківщину, і наших фанатів, і Радіо Енерджі. Сонечко, я збираюся тут підживати. Знаєш, я так вирішила собі, я так хочу собі острів десь сховати його. Так я так хочу, я про це мрію. Я взагалі так часто говорю про Гремі, про острів, тому що я, ну, коли ти говориш, воно потім здійснюється. Не тільки попою, як у Кім єдині, як то кажуть, адже в один голос всією залою гості підспівували Maruf та вигукували її фірмове «Бенг». Вітаю з виходом кліпу. Всі його дуже-дуже чекали. А чи ти думала, що після цієї пісні «Siren Song» ти отримаєш ще більше популярності? Ці артисти, хто працюють, випускають пісні для вас і, звісно, розраховують на те, що ці пісні будуть слухати, що їх будуть любити. І ви будете ходити на концерти к артистам, в общем, підтримувати для того, щоб ми далі творили, розвивалися, зробили щось для вас цікаве. Так чи інакше, всі зірки останнім часом намагаються дивувати своїх фанатів. Серед тих, хто зайшов привітати команду Радіо Енерджі, співак Рожден, який неочікувано для фанів випустив українську пісню «Кохаю». Ти раніше співав тільки російською мовою і нещодавно випустив трек українською. Що спонукало таке рішення? Это очень интересный вопрос. Мы написали демку, которая была напета на птичьем языке. И я очень долгое время пытался подобрать туда слова, потому что ну, песня была такой мелодией, и слова не подходили. И в какой-то момент мы были в двухъярусном номере с моим приятелем-гитаристом. Я спал сверху, а он внизу на гастролях. И он начал играть эту гармонию гораздо медленнее. И я просто проснулся, вот так вот сквозь сон услышал, просто встал, взял бумагу и начал записывать. И это был украинский язык. Із запрошених гостей, які не виступали, але зайшли привітати колектив Радіо Енерджі, з днем народження можна було побачити чимало зірок. Юлія Саніна, гурт «The Hard Kiss», прийшла привітати. Це так приємно бачити тебе тут із усією сім'єю, наскільки розумію. А ходять чутки, що ти зараз маєш бути у турі. В принципі, так, я поїду туди через день, ми знаходимося у весняній частині нашого туру, і так, я вже дуже очікую, вже трохи засиділися. Загалом вечірка Energy Birthday Party тривала майже 5 годин. За цей час улюблену радіостанцію привітали всі топові зірки, чиї хіти лунають на радіохвилях України.